Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Літо, пора відпочинку і оздоровлення. Для дітей це дуже важливо. І як відпочити якісно і безкоштовно, про це нам розкаже керівниця громадської організації «Щасливі діти» Людмила Сюзева. Вітаю. Привіт. Власне, літній відпочинок, дозвілля для дітей дуже важливо. 2 роки ковіда, тепер війна. Необхідно і оздоровитися, і переключитися від негативних емоцій, набратися позитиву. Що пропонуєте для діток цьогоріч? Ну, цьогоріч, як ніколи, в щасливих дітей дуже-дуже активне літо. Тобто, якщо в нас кожного року є певні активності, відбуваються впродовж літнього часу, то це літо в нас мега насичене, тому що у нас фактично одночасно відбувається багато різних активностей, і ми вперше поширили нашу діяльність на інші райони Закарпаття. Тобто, і взяли, обрали ще такий далекий район та Рахівський район в село Ясіня. Там у нас теж проходить багато різних активностей. Якщо починати так от від початку, то вже станом на сьогодні у нас працюють в Ужгороді денні табори для дітей. У нас вже відбулися 2 зміни для діток 7-8 років. І зараз вже фактично стартувала перша зміна для діток 9-10 років. І знову ж таки ми будемо продовжувати таборові зміни впродовж серпня. Тобто фактично у нас в Ужгороді це буде 6 таборів. Таборових змін за період літнього відпочинку, якщо говорити про табори. А в Ясінях у нас вчора стартував перший табір для дошкільнят, тобто там 20 діток дошкільного віку, тому що на Рахівщині є теж такий нюанс, дитячі садочки не завжди працюють у літній період, і відповідно був великий запит від батьків з приводу допомоги і підтримки для них у літній період, щоб діти мали таке якісне цікаве дозвілля. Тому вже працює на Рахівщині в Ясінях дошкільний табір. Так само в Ясінях розпочав роботу еко-клуб для школярів теж. Діти ходять в різні походи, діти вчаться берегти природу, діти вчаться сортувати сміття. Тобто відбуваються такі щотижні заняття, вони насичені різними активностями, щоб максимально через гру розповідати дітям про природу, вчити їх берегти її і, відповідно, теж впродовж літа забезпечувати такий якісний, цікавий відпочинок для діток. Тому в Ясінях вже якби стартував теж і працює наш еко-клуб. І 20-го числа теж у Ясінях розпочинає роботу молодіжний табір в горах, в кемпінг буде. І, відповідно, це для підлітків, для старших. Да, якби у нас, ми намагалися так охопити від наймолодших до найстарших. Так? І теж 15 підлітків будуть мати такий 10-денний відпочинок тепер уже цього місяця фактично. І теж плануємо повторити такий молодіжний табір і у серпні. Так? Тобто теж буде ще один заїзд молодіжний табору. В Ужгороді, крім таборів, у нас теж діють ще паралельно інші активності. Це наші заняття природничі для діток в екзотаріумі. Це так само в нас розпочав роботу такий не зовсім відпочинковий, та, тому що в нас табори – це більше про відпочинок, але розпочав ще роботу такий творчо-освітній клуб, який діє для діток, які завершили 4-й клас, щоб допомогти діткам подолати освітні втрати. Тому що ти гарно зазначила про ковід, про війну, та якби і ці всі онлайн, не онлайн, різні формати навчання. А дітки після 4-го класу, вони переходять у дорослу школу, в 5-й клас, відповідно, там не один вчитель, багато вчителів, складніше адаптовуватися. І впродовж літа вони мають можливість трошечки підтягнути свої знання, але в максимально інтерактивний, такий інтегрований спосіб. Та? Тому у нас діє теж такий освітній клуб, який має назву «Пташка». Він теж діє в Ужгороді, і 30 діток вже його активно відвідують. І клуб цей діятиме до кінця серпня, фактично, до початку навчального року. Це заняття, які відбуваються з понеділка по четвер, по 3 годинки. Діти до обіду мають різні активності свої, веде теж якби ці активності педагог,
і не один, та? Тобто передбачено дві групи, і в кожній групі є вчитель, а також асистенти вчителів. І нам дуже приємно, що до розробки програми цього клубу долучилася вчителька із Київщини, так, вона ВПО. Вона розробила дуже таку цікаву, класну програму, що навіть вчителі фактично з шостої школи, на базі якої це відбувається, приходять, цікавляться, переймають досвід, і якби ми бачимо великий відгук позитивний від батьків і від дітей самих. Тобто для мене це такий був, знаєш, експеримент, тому що в табори у нас набираються дуже легко діти, фактично за 30 хвилин у нас вже охочих вдвічі, втричі більше, ніж ми можемо охопити. Я хвилювалася, чи будуть хотіти діти навчатися, та, в літній період. Ну, те, що батьки захочуть, щоб діти навчалися, це зрозуміло, а як це буде дітям, то ми трошки хвилювалися. Але це виявилося марним, тому що діти залюбки ходять, відвідують. Тому що, кажу, програма дуже така інтегрована, цікава, і, в принципі, діти не відчувають, що вони навчаються. Для діток це безкоштовно? Так, всі наші активності, в принципі, як уже 10 років поспіль, скільки діє наша організація, вони є абсолютно безкоштовними для батьків, тобто батьки нічого не сплачують за участь діток. Більше того, наші всі активності, вони спрямовані на всіх дітей, тобто я на цьому часто наголошую, тому що дуже часто нам пишуть в приватні повідомлення, чи це тільки для ВПО, тому що багато різних організацій та реалізовують активності для діток ВПО. І цим обмежують доступ інших наших місцевих діток, то я все кажу, що щасливі діти для всіх дітей, і ми жодним чином ніколи не ділили дітей на ВПО, не ВПО, тобто на будь-які категорії. Ми зазвичай, у нас діє принцип вільної реєстрації, тобто коли активність ми анонсуємо на нашій сторінці у Фейсбуці, завжди є форма для реєстрації, і батьки мають можливість зареєструватися. Відповідно, коли ми бачимо, що забагато вже та реєстраційних форм заповнено, ми закриваємо доступ і вже починаємо відбирати учасників в порядку черговості. Та? Тобто, і в принципі, та маємо багато запитів, маємо багато і дзвінків, що ой, а ми не потрапили, а як можна потрапити. Але, на жаль, попри те, що ми і так дуже багато якби робимо, дуже багато активностей, але ми не в змозі фізично задовольнити всі запити, та, які до нас надходять. Власне, щоб потрапити до вас, потрібні якісь документи зібрати, довідки? Для того, щоб потрапити в будь-яку з наших активностей, потрібно зареєструватися вчасно. Та? Тобто, от, слідкувати за сторінкою у Фейсбуці. Я звертаюся ще до батьків, які, можливо, поруч біля вас, по сусідству, живуть люди, або сім'ї малозабезпечені, або багатодітні, або ті люди, які ви знаєте, що вони не активні, наприклад, в соцмережах, а їхні діти потребують відпочинку. Величезне прохання, потурбуйтеся про них, зареєструйте дитину, допоможіть у такий спосіб, якби, щоб ми мали можливість охопити якомога більшу кількість діток, які дійсно потребують цього дозвілля і яким батьки не в змозі забезпечити це якісне дозвілля. Тобто, поки що онлайн-реєстрація, потім наші координатори обдзвонюють відповідно учасників, розповідають про програму активностей і вже безпосередньо перед тривалими активностями, такими як табори, та відбуваються батьківські збори, на яких ми розповідаємо повністю і про програму, на які ми розповідаємо про правила перебування діток, і на яких батьки обов'язково пишуть заяву про те, що дають дозвіл та, на перебування дитини в таборі, і відповідно теж до заяви докладають копію свідоцтва про народження, і також, якщо мають довідку ВПО або довідку, яка посвідчує інший статус та, якби дитини. І дитинка бере тоді участь у наших активностях. Як ви вважаєте, чи не потрібно би залучити психологів? На сьогодні такий важкий час, чи дітки потребують якої, може, у розважальній якійсь формі, але підтримки такої психологічної? Ну, насправді, фактично кожна наша активність має залученого психолога, фахівця, який працює з дітками. Скажімо, в дитячих таборах це є обов'язково арт-терапія, і психолог працює з дітьми впродовж табору, та є кілька занять. Але це заняття більш такі оглядові, ознайомчі, під час яких психолог може звернути увагу батьків потім, та він має потім можливість поспілкуватися з батьками на певні проблемні моменти, пов'язані з їхніми дітками. Та? Тобто це не є таке
таке безпосереднє індивідуальне втручання, це більше є такі загальні групові ігри, активності, які дозволяють психологу побачити, виявити і десь у перспективі пізніше звернутися до батьків, якщо батьки готові, та, якби, і запропонувати вже подальше супровід дитинки, якщо вона цього потребує, і якщо батьки бачать потребу і погоджуються. Та. Тобто в нас фактично з осені почнуться теж, буде можливість індивідуальних консультацій з психологом, а також з логопедом, тобто це теж буде діяти безкоштовно в рамках нашого великого проєкту. Тому зараз в таборах психолог займається з дітками, крім того, в нас є ще для підлітків окремо групи занять, такі модулі із психологинею, де підлітки працюють з емоційним інтелектом, да, де підлітки вчаться взагалі пізнавати себе і інших, де вчаться керувати своїми емоціями, де в деяких моментах ці заняття допомагають визначитися із професією, та, для підлітків. Тобто вже фактично два модулі таких занять відбулося. В серпні буде стартувати наступний, третій модуль цих наших занять з підлітками. У молодіжному таборі так само будуть запрошені тренери-психологи. Тобто фактично ми намагаємося в кожній активності долучати, допомагати і підтримувати як дітей, так і допомагати надавати підтримку і батькам. Власне, тому всіх батьків буде цікавити таке питання, як умови проживання, якщо це цілодобове перебування в таборі, і якщо це денне перебування, то чи харчування входить туди. Ну і, власне, хто фінансує це весь проєкт? Угу. Всі проєкти, які передбачають тривале перебування дитини, тобто це табори, це табори в Ужгороді і в Ясенях. Та, в нас в Ужгороді активності відбуваються на базі 6-ї школи маленької, молодшої. Тобто в нас є домовленість і співпраця з цим закладом освітнім. Ми облаштували приміщення всім необхідним, так, і там у нас проходять основні, якби, заняття. Але у дітей дуже насичена програма, вони багато переміщаються, у нас забезпечений трансфер, вони багато мандрують і містом, і поза місто, вони відвідують і Мукачівський замок, так само мають багато різних активностей з анімацією, і багато різних творчих майстер-класів. Відповідно, маємо трансфер і супровід, да, забезпечений. Ну і, звісно, харчування, тобто, якщо це табори, то в нас передбачено обід і передбачено два перекуси. Тобто, харчуємо ми діток поруч в ресторанчику біля школи, тобто, харчування в нас комплексне. Батьки зазвичай знають меню фактично на тиждень. В нас дуже такий підхід індивідуальний, да, до дітей, які мають якісь певні обмеження харчові, тобто наші координатори і вважають, і все це контролюють. З цим питанням ніколи проблем не виникало. Дотепер якби всі задоволені, всі ситі, щасливі. В Ясенях так само у нас теж дітки забезпечені харчуванням дошкільнята. Молодіжні табори у нас відбуваються в кемпінгу в горах, тобто це більш такий туристичний відпочинок, це не all-inclusive і 5 зірок, та? Тобто це більш такі природні умови, і вони більш зосереджені, там теж працюють досвідчені гіди, і це все зосереджено на те, щоб показати підліткам більше про карпатську природу, щоб вони максимально багато ходили в походи, багато дізнавалися цікавого про нашу таку біорізноманіття і екосистеми нашого регіону. І, в принципі, там теж є забезпечений і супровід гідів, провідників, і супровід вожатих, а також з підлітками буде і психолог, і якби будуть залучені до активності різні тренінги з особистісного росту, і також будемо прокачувати таку і громадську позицію, та, і лідерські якості. Тобто це те, що стосується, власне, такого тривалого відпочинку. Якщо ми говоримо про активності, це і, до речі, у нас вже в кінці місяця стартують театралізовані квест-екскурсії в Ужгороді. І то там уже дітки зайняті, наприклад, 2-3 годинки, то відповідно на цей час у нас є просто якби там перекус на одній з локацій, та? Тобто, ну і звісно, ми забезпечуємо водичкою. А ці всі активності відбуваються за підтримки різних донорів. Та? Тобто наша організація має ряд різних проєктів, в рамках реалізації яких ми здійснюємо ці всі активності. Це і Карпатський фонд, це і швейцарці нам допомагають, а також нам допомагає Міністерство закордонних справ Німеччини. Тобто це різні донори. І ми реалізовуємо один із таких цих найбільших проєктів, де передбачена найбільша активність різних, да, дитячих впродовж літа. Це ми реалізовуємо у співпраці з Комітетом медичної допомоги Закарпаття.
тобто власними зусиллями, забезпечуємо дозвілля дітей з користю і оздоровленням. Дякуємо вам за це. Насправді так, і насправді якби наша місія є підтримувати, допомагати кожній дитині. Та ми хочемо, аби поза нашою увагою не залишалися ті діти, які дійсно цього потребують. Тому вкотре десь наголошую на тому, що якщо ви бачите таких дітей, будь ласка, або сконтактуйте з нами. У нас номер телефону є на нашій сторінці у Фейсбуці, або, будь ласка, здійсніть безпосередню реєстрацію дитинки чи сусіда, чи подруги ваших друзів. Тобто тих дітей, які ви бачите, що потребують, але батьки, наприклад, не можуть забезпечити їм якісне дозвілля. Дуже би хотілося більше таких дітей залучити. Ну і зрештою теж би мені хотілося сказати про команду, яка працює над реалізацією цих всіх активностей. У нас вона дуже зросла, тому що фактично кожну активність, кожен набір активностей реалізовує мікро така команда. Та? І що приємно, що до команд долучено багато дівчат, жінок ВПО, тобто які минулого року прийшли до нас в організацію волонтерити і стали фактично вже частиною нашої великої родини і команди. І більше половини фактично команд – це жінки ВПО. І насправді нам дуже приємно і тішить те, що ми можемо не лише разом з ними підтримувати дітей, які цього потребують, але й допомагати в такий спосіб підтримувати їх. Були такі цікаві випадки, коли, скажімо, жінки раніше займалися, взагалі працювали в іншій сфері. Да? Тобто і зараз от через нас вони прийшли до дітей фактично і відкрили себе з іншого боку. І приємно за ними спостерігати, приємно бачити, як люди змінюються, як вони інтегруються. І ще більше десь приємно бачити, як команди читають відгуки тих же батьків або дітей. Да? Тобто коли ти бачиш такий позитивний фідбек, ти мотивуєшся, надихаєшся, і в тебе з'являються сили працювати далі. Що ж, дякую за гарну і потрібну справу, яку ви робите. А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.